Доброго ранку, друзі! Як ви вже встигли помітити, одразу в очі кидається наш чудовий, неймовірний гість. Це котик із ім'ям Кекс. І, звичайно, його чарівна власниця, його господарка. Його, нам можна сказати так, я дуже так люблю тварин, говорити справжня матуся, мамочка нашого Кекса. Це Марія Романова. Доброго ранку, Марія! Як у вас настрій? Було легко сьогодні з Кексом добиратися до нашої студії? Да. Яким, до речі, чином ви добирались? Пішки чи на таксі? Ні, у нас муж привез на машині, правда, пробки такі в городі, что-то не думали, что с утра такие пробки, еле добрались к вам, а так нормально. Кекс у нас любит гулять, любит ездить в машине, поэтому для него это вообще не проблема. А взагалі, ви як подорожуєте? Ви з ним взагалі їздите? І якщо їздите, то за допомогою чого? Чи їде він взагалі в такому загальному транспорті? Маю на увазі, там маршрутка? Когда приехали сюда, в Кексик у меня с Санкт-Петербурга, и мы сюда приехали на автобусе, он спокойно перенес дорогу, спал всю дорогу, ни разу не мяукнул. Некоторые пассажиры удивились, что вообще в маршрутке был кот. Такой он спокойный у нас парень, вел себя хорошо. И любит он ездить в машине, никогда не возмущается, не мяукает, ничего. Любит внимание. Если в транспорте, в общественном, все на него обращают внимание, ему это нравится. Он сразу такой загордился, такой вот так вот всегда. Класс. Любит, чтобы его все хвалили, говорили, какой он красивый у нас. Ну, Кекс, ты дуже красивый, я тебе хвалю. Ты дуже симпатичний. До речі, хочу одразу звернути увагу на його характер. Він постійно такий спокійний, да. Чи вдома може балуватися? Ні, ну може іноді побалуватися, але взагалі він у нас спокійний. Він у нас дуже ранимий, обидчивий. У нас є вдома британець. От, і у нього постійно з ним війна, тому що Кекс приїхав, британець був повноцінний хазяїн тут, він був один-єдиний любимий. Тут з'явився Кекс, і вони довго виясняли, хто головний. Ну, поділили територію, і іноді, коротше, м'яуш нападає на него, и он ко мне прибегает, жалуется, сразу садится, такой мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Он не может за себя постоять. Он у нас слишком такой добрый, мягкотелый, ранимый. Если, например, насыпаешь еду, и Кекс прибежал, и я иду на руках, несу второго, но чтобы же было все по-честному, этот обижается, у него может и слеза пойти с глаз. Надо просить прощения сразу, чтобы этот только не обижался. Он у нас такой парень, очень ранимый. А у вас, взагалі, дома двое котів, чи є ще тваринки? Ні, у нас два кота, у нас британець і мейкун. Клас. А хто, от знаєте, коли в домі є кіт один, то одразу зрозуміло, хто господар. А якщо у вас в домі два кота, то як у вас розподіляються обов'язки? Хто у вас головний в родині? Ну, мені кажеться, коты у нас главные, что один, что второй. Вот, потому что я лично подстраиваюсь под них. Вот, как они хотят, так вот и я делаю. Вот, они все-таки хозяева. Вот, Кекс у нас очень такой парень, долго обижается, если на него не обращают внимания. Ему нужно, чтобы его трогали, гладили. Если я чем-то дома занимаюсь и долго на него не обращаю внимания, он сразу прибегает и такой мяу-мяу-мяу-мяу, требует, чтобы его гладили, чухали, чтобы его хвалили. Купаться он любит у нас. Серьезно? Он не боится воды? Нет. Не боится. Он даже требует. Долго, если его не купаешь, он начинает мяукать, заходит в ванну, ложится в ванну и требует, чтобы его купали. Он очень любит. Потому что эта порода, во-первых, они воду любят. Мейкуны любят воду. Он пьет, еще загребает лапкой вот так. Класс. Вот воду. То есть с крана пьет. Он старается не пить с миски. Только если мы кран ему открываем. А если с миски, то он разгребает и вот так лапой загребает. Свеженькую водичку, да. Або проточную, джерельность. Да. Такий справжній аристократ і поціновувач такої гарної якості. Да. Я просто від нього, я в захваті. Такий він великий, пухнастий. Ну, взагалі, скільки йому років і яка в нього вага? Три годика, 10 кілограм. Тобто, в принципі, якщо 3 роки, то це він ще молоденький. Да, він ще може до 5 лет, ця порода кота, він ще подросте. У нас папа от, з Петербурга, папа і мама. От, папа у нас 15 кілограм, а мама була 11. От, папа був 1,22 метра в длину. Нічого собі, Боже. Чорний такий, красавець. А як міряється зріст взагалі кота? Починаючи від хвостика чи від лапок? Ну, від кончика носа до кончика хвоста. Клас. Нужно мерять. Я просто в захваті, який він класний. А як ви обрали йому ім'я? Бо, ну, Кекс, взагалі, в мене зі словом Кекс асоціюється такий маленький кексик. Мені здається, тут прям цілий торт, а не Кекс. Ну, я, коли мені його подарили, довго думала, як же його назвати? Він же особливий, не просто кот.
И, если честно, мы в то время ехали в машину, там есть радио Кекс FM. Я говорю, будет кексом. Вот, а мне еще говорят, ну, конечно, он у тебя такой весь мажор, такой весь, ну, парень, говорит, красавец, говорит, вот будет у тебя кексом. Вот, вот так у нас с кексом и остался. В паспорте он прописан у нас Кекс, Ксавьер Кекс Первый. Тобто, клас, тобто в нього навіть є свої особисті документи. Так, да. У нього є паспорт, але ми, правда, не брали його з собою. От у нас є паспорт, там його фотографії, от, і все, у нас повноцінний гражданин. Уявляєте, навіть у кота є паспорт, нічого собі. А чи брали ви, можливо, колись участь в якихось виставках? Бо таким хочеться прямо, знаєте, не те, щоб похизуватися, а показати усім на світі, який у вас є офігенний кекс. Ні, ми не брали ні в яких виставках участь, але ми, коли виходимо в город, ми збираємо очень много зрителей, что вот где мы живем, что вот в центре, вот в торговом центре мы ходили, все обращают на него внимание, все подходят, просят сфотографировать, погладить, вот. Ну, мы разрешаем, конечно, вот, никогда не были против, кто на ручки просит, просто многие говорят, о, какой он тяжелый. А як він взагалі себе поводить на вулиці? Якщо ви гуляєте, взагалі звикші люди бачити, коли гуляють з собаками на повідочку. А з котом? Чи взаємодіє він з іншими тваринами? Чи не боїться він собак, коли бачить їх на подвір'ї? Ну, якщо є собаки, я його зразу на руки піднімаю, так би не сталкивались. Один раз, перший раз, коли він тільки з'явився у нас во дворі, коти многі були в шокі, не могли зрозуміти, хто це. Зразу такі з настороженням смотрели на нього. Недавно один кот напал на нас, дав кексу по морді, но кекс что-то растерялся, нічого не сделал. Ну так він же справжній аристократ, він не піде на бійку. Він же... Я говорю, мажори не люблять. Говорю, ще говорю, місцеві гопники тебе, говорю, терлей дали. Говорю, так що я його стараюсь на руках держати. І він лінивий, він не ходить довго. Він два шага зробить, ложиться на асфальт, щоб я його несла на руках. Він устає, він лінивий парень у нас. Вот. Но недавно шлейка у нас розстегнула. И мы живем на Брайлках, шлейка у нас растянулась. Мы были возле АТБ, вот, и кекс убежал. Я испугалась, уже у меня была паника. Я не знала, что делать, давай его ловить, бежать за ним. Там пол района кота этого ловила. Вот, пока я за ним бежала, он уже сидел возле подъезда. Боже, как хорошо, что история закончилась саме так. Да. Кексик, не тікай більше ніколи. Ти дуже гарний, ми будемо дуже переживати, якщо я ти сама думала, не дай Бог. Клас. Я знаю, ви щойно ви говорили про те, що в нього є дуже багато фанатів. Як він відходить на подвір'я, да. Ним милуються, беруть на ручки, цілують, обіймають, просять погладити. І ще я знаю один секрет про те, що він у нас зірка соціальних мереж і інтернету. Розкажіть, в яких соціальних мережах зареєстрований кекс? У нього є інстаграм-аккаунт кекс. .кекс206. Вот, у него есть Facebook, вернее, мой Facebook, но там больше его фотографий. Еще у него есть сайт свой. Вот, ничего, ну, себе. У нас просто кот творческий парень, у нас любит, ну, как бы я занимаюсь хедмейдом, а он мне помогает постоянно, принимает в этом участие. Всегда он там... Раскидая все по подлозе. Да, ворует у меня ленточки, ворует у меня розочки или потом приносит мне. И мы сделали сайт, где рассказывают про кекса, где есть его фотографии, где есть наши фотографии, что мы делаем с ним. Вот такой у нас он звезда, парень. Вот, еще хотим, вот, наверное, может, еще создадим ему еще пару каких-то социальных сетей. Там, может, не знаю. Ну, у вас уже є перший крок до такої медійності і публічності, окрім соціальних мереж, власного сайту. Ви тепер у нас ще й на телебаченні. Да. До речі, можете розказати, поділитися з нашими глядачами історією, як ви потрапили до нас на ефір? Мы перед Пасхой с кексом гуляли на улице, вот, и все же на него обращают внимание. Тут мне нужно было магазин, попросила, чтобы за котом присмотрели, я потому что знаю людей, я сейчас быстренько прибегу. Пока прибежала, вот, как-то так неожиданно ко мне подошел ведущий ваш, Андрей, да, и говорит, можно мы вас пригласим, вот возьмите визиточку, мы вас пригласим на телевидение, расскажете про такого красивого котика. У меня было столько радости, конечно, можно, говорю, мы взяли сразу визитку. Я вообще так обрадовалась, говорю, конечно, хочу, чтобы кексика показали, чтобы все его увидели, красавца. И вот так вот нас Андрей пригласил. Клас. Ну, якщо чесно, мабуть, якби побачила вас, я на подвір'ї, я б також би вас запросила. Бо просто від такої краси, від такого гарного джентльмена, такий прямо реально аристократ. Я думаю, що дівчата від нього просто тають. Ну, не зважаючи на те, що це кішка чи дівчина.
дівчина, така як я, от я просто дивлюсь на нього, милуюсь і закохуюся. Ці неймовірні зелені очі, ці вушечка, боже, який він гарненький. Ну, в принципі, ось він так випрямляється, він такий великий, достатньо масивний. Не бувало такого, що на подвір'ї його хтось лякався? Ну, наприклад, діти, ніколи? Многі говорили, що спутають його. Знаєте, ми от заходимо в магазин, допустим, спочатку нас в АТБ ругали, говорили, що з животними не можна. Я говорю, ну, це ж не собака, та з собаками не можна, це кот. От, і потім жена, така хитрість, яка, то з собаками не можна, у вас кіт не намальований при вході. Да, да, да. Я, коли тільки ми приїхали, постійно його з собою брала, от, і потім нам розрішили заходити, вже ніхто не обращав уваги, і коли ми в очереді стояли, він рядышком завжди сидів, як собака, будто би. От, і всі говорять, боже, що це за собака? А потім, о, да це кот, це кот? І всі зразу підбігали, говорять, боже, це кот. І, да ні, це собака, да ні, це кот. Начинають спорити між собою, там всі просять погладити його. От, діти всі в восторгі зразу, говорять, смотри, яка собачка, а, це котик. Многі його воспринимають, як собачка зразу. Ну, окрім того, що його постійно пестять, цілують, гладять, чи бували випадки, коли з ним фотографуються і да, потім підписуються в соціальних мережах? Ну, у нас от було таке, що дівчинка його сфотографувала, потім виложила у себе там на страничці, потім пройшло время, вже ми ходили на вибори з кексом. Вот, і встретили її, вона, і слышу, вона говорить, о, це ж кекс з Інстаграма. Мама, це кекс з Інстаграма. Класно. От, вже нас некоторі узнають. Ну, я думаю, що після нашого ефіру буде ще більше фанатів, прихильників і підписників. Кількість зросте в рази, точно. Ну, от ви хоч тільки робите, що гладите, пестите, постійно прочосуєте його за цю ж пухнастик, за волосічко. Ну, в принципі, я як людина, відкрию секрет, також у мене дома коти, я їх обожнюю, і я кошатниця от просто до глибини душі. Yeah. І у мене дуже цікаве запитання, таке практичне. Чи не важко за ним доглядати? Чи, ну, не багато від нього шерсті? Бо, чесно, ви от його гладите, він начебто і не линяє. Зовсім. Ні, шерсті від нього багато, як ви бачите. У нас ще ж британець вдома, звісно, шерсті дуже багато. Ну, якщо його вичосувати, от, ну, регулярно, у нас фурмінатор, ми його вичосуємо, то, в принципі, нормально. Іноді бувають колтуни, ну, от я його водила в парикмахерську, у нас постригли немножечко, тому що сама я не справилась. Ну, якщо вовремя чесати, не доводити, то колтунів майже нету. І купати його. Вот. Он еще сам начинает вылизываться долго. Вот если вот тут у него жабот, это его красивое, он. Ну, сердись, хорошо, не буду трогать. У него живо, он иногда вылизывается и запутывает его. Да, у нас бывает с характером, конечно. Бывает и рычит на меня. Если вот мы бывает с ним, я его достаю очень сильно, глажу, чухаю, там тискаю, ему это надоедает, то он может мне сказать об этом, поцарапать меня. Ну, а взагалі, який у нього характер? Розкажіть про нього, як у нього проходить день? Чи в нього подружка? Спить постоянно. Он у нас спит. Вот, может поноситься, конечно, вот, на балконе посидеть. На балконе, когда садится на бульцу, я переживаю, чтобы он не свалился вниз. Вот. Ну, в принципе, нормально. Вот, спит, ест, спит. В 6 утра может проснуться вот, за птицами, понаблюдать. Птицы его провоцируют. Мы живем на 5-м этаже, птицы его провоцируют, голуби. Ему нужно с ними разобраться, он ничего не может сделать, злится. Вот. Бывает, видит какие-то непонятные... Ну, что-то он видит и смотрит там в эту точку, вот так вот смотрит, потом может спрыгнуть, начать что-то ловить. Ну, что-то он видит, что-то он по-своему ему видится. И, вот, бывает, ходит, знаете, как коты, когда гулять хотят, такие звуки, вот, ну, мяукают так вот. Вот, этот он может в 2 часа ночи вот так вот ходить, мяукать по квартире, но это ему, знаете, что-то привиделось. Что-то он может сейчас наснылось. Да, во сне он у нас парень может храпеть так, что как мужик храпит. Серьезно? Ты вмеешь храпить? Я рассказала, что ти храпиш. Кекс, ти не будеш ображатися, що відкрили твої таємниці? Храпить ужасно. І ще буває, во сне може мяукать, ну, мяукать рідко, в основному он храпит. І храпить громко, що ми іноді перший раз думаємо, хто це храпить? Вроде ж...
От заходим, а он, мы сидели на кухне, а он аж в спальне через две комнаты. Слышно было, как он храпел. Спит он только лапами кверху. Ну, зрозуміло, як на спинці спати, животиком догори, то всі храпітимуть. Он рідко спить, як всі коти клубочком. Он спить только розтягнувшись в длину, лапами кверху. От, може обняти, рядышком спати. Он у нас ще, правда, рівнівий. От, якщо я одна лежу на кровати, он возле мене буде спати, все. Только приходить там муж, он сразу уходит. Или наоборот, якщо он з мужем лежить, он може з ним спати. Только прихожу я, он сразу уходит. А чи не бувало такого, ну, я по власному досвіду, щоб випихав з дивану, розвалювався? Буває таке, що я, наприклад, беру його з собою, щоб він ліг, от, він так розвалюється, що двохспальної кровати нам не вистачає з ним, тому що він лапу розкине, хвост розкине. Кексик вже заморився від папараці, так? Він хоче показати себе во всю красу, так, кекс? Нічого, нехай гуляє. Ну, а я пропоную, точніше, мені дуже цікаво, як у вас виникла ідея взагалі створити йому сторінки в соціальних мережах. Ну, от, наприклад, у мене, у людини, в якої аж два коти, в мене не виникало такої ідеї. В мене в інтернеті майже немає фотографій своїх котиків. Кекс. Просто, когда... Можна, да, його відстігнути? Ну, можна його підняти до нас. Іди сюди, кекс. Уже сердись. Ой, не серди, зай, ну, прости. Тут, звичайно, скільки камер, скільки папарацій, скільки уваги. Ти вже, мабуть, починаєш трішки уже сердитись, так? Уже, знаєте, увагу люби, але в міру. Це вже занадто. Все, повернувся кексик наш на столик, молодець. Просто, коли всі на нього обращають, почали внимання, ну, от я і подумала, чи б йому не зробити інстаграми, щоб всі бачили, який він красивий. От. Ну, поначалу, як-то не дуже, я взагалі не вникала, какая там это кошачья жизнь в интернете. А когда сделала инстаграм, начали там подписываться хозяева других котов, то это там целый мир, оказывается, кошачьих этих котородителей есть. Некоторые входят так в роль, что такие есть вещи пишут от имени кота, ведут там страницы, что это там, как муж прикалывается, говорит, своя мафия, говорит, у вас там в интернете, говорит, в инстаграме. Вот. Сначала я писала просто как бы от своего имени, а потом пришла задумка, что давай, как все пишут, будем писать от имени Кекса, что он делится, как он... И Вин не против? Ну, нет, наверное, не против, он там иногда тоже по его голосу слышно, как он мяукает, если там ходит, я ему что скажу, Кекс, ну, спрыгни отсюда там, или не лежи тут на подоконнике, или еще что-то. Он так послушает, он такой отбегает, такой мяу, ну, типа, отвали мне, сказал. Вот. Или там можно по-другому услышать, там, допустим, если он сердится, или там он... приходит, требует внимания, гладь меня, чухай меня. Все по интонации, да, зрозуміло, да, по выражению вимоги. Лица его можно понять, как он, что он сердится, не сердится. Ну, і останнє запитання, і будемо, більше не будемо мучити кексика, бо він вже, мабуть, хоче відпочивати. Чи бували у вас якісь веселі кумедні історії, про які можна було б точно розповісти, які запам'яталися вам на все життя? Ну, от... недавно пришли к нам знакомые с собакой, вот, ну как и йоркширский терьер. Я говорю, ой, хочется собаку. Во-первых, Кекс был в шоке, что это за инопланетянин пришел. Что это такое, говорит, больше, собака меньше меня. А какая порода? Йоркширский терьер. Вот. Во-первых, она все сожрала с его миски, Кексу это не понравилось. Кошачий корм. Кошачий корм. Собаку вообще не смутило, что это кошачий корм. Вот. И этот, Кексу это не понравилось, он пораскидывал все миски. Ну а я же такая, хочу собаку, может, собаку заведем. Вот. Кекс услышал это и обиделся на меня. Юра говорит, посмотри, говорит, на Кекса. Я смотрю, он на подоконнике, у него слезы с глаз капают. Боже мой. И он на меня обиделся. Мне пришлось просить прощения у него, желейку ему быстренько давать. Он очень нас любит желейку. Если надо Кексу подмазаться, мы ему желейку даем. Вот. И ест он только, конечно, с собачьих мисок, потому что в кошачьей у него морда не помещается. Вот. Миски у нас большие. Раньше он кушал, мы на подставке ему поставили, потому что он лежа кушал, и лапы высокие, ему неудобно. Вот. И все, мне пришлось у него просить прощения. Говорю, конечно, никакую собаку я не заведу, никто мне не нужен, только ты мне нужен. Ревнивый и обидчивый такой вот парень. Тоже на улице погладила собаку, пришла, услышал запах, сразу обнюхал меня, все, он вот это обиделся. Встречает, всегда возле тапочек лежит. Вот, всех встречает, сразу тапочки. Все, если я иду в магазин, вот знает, что я ему обязательно что-то вкусненькое принесу, сразу ложится на тапочки.
От, і все, і ждет меня. От, такой он, ну, что играться любит там в плане такого, что если мячик ему кидаешь, он может в зубах его принести, но это тоже по настроению. Он уже у нас просто взрыв. Когда маленький был, он мне постоянно мячик приносил. Или пробку с ванны на подушку приносил, ложил, как добыча, как хищник. Вот. А сейчас уже он, у нас парень взрослеет, уже ленивится играть. Ну все, я бачу, что кексик у нас не хочет, каже, no paparazzi, досить уваги. Я хочу нагадати і подякувати вам ще раз за те, що ви сьогодні до нас прийшли. У нас у гостях був неймовірний, веселий, крутий, такий харизматичний, впевнений у собі котик Кекс. І його чудова, прекрасна власниця, скажімо, як я вже спочатку говорила, мамочка Марія Романова.